Мармузовичі стали Андріївкою. Львівська обласна рада підтримала ініціативу селян про повернення декомунізованому селу старої назви. Село у Буському районі назвали Андріївкою понад 70 років тому на честь комуніста, якого вбили українські повстанці. Під час декомунізації у 2016-му його перейменували та дали історичну назву – Мармузовичі. Однак вона селянам не сподобалася, тож люди запропонували стару назву Андріївка наділити новим змістом, щоб село мало назву на честь апостола Андрія Первозванного або Мармузовичі. Відійдуть в історію, своє слово тепер мусять сказати ще й народні депутати. Якщо вони підтримаються, то воно таки відійде в історію. Чи можемо голосувати на непроект рішення? Ставимо голосування проект рішення в цілому. Прошу підтримати, колеги. Прошу підтримати.